вас в ефірі програма «Звіти наживо», спільний проект ЮА «Суспільне мовлення» та громадського руху «Чесно», у якому ми змінюємо застарілий формат звітування посадовців на інтерактивне інтерв'ю. Ви нас можете дивитися на телеканалі «Скіфія», також на нашій сторінці у Фейсбук і слухати на хвилях українського радіо «Радіо Херсон». І сьогодні звітуватиме херсонський міський голова Володимир Миколаєнко. Вітаю вас, Володимир Васильович. Добрий вечір. Миколаєнко Володимир Васильович, херсонський міський голова. Народився 8 квітня 1960 року у Херсоні. У 1979-му закінчив Херсонське мореходне училище рибної промисловості за спеціальністю експлуатація суднових силових установок. Працював на Владивостокській базі тралового та рефрижераторного флоту на посаді механіка судна. Повернувшись до Херсона, працював на Херсонському консервному комбінаті на посаді механіка судна цеху водного транспорту. У 1984 році вступив до Херсонського індустріального інституту і в 1990 році закінчив Севастопольський приладобудівний інститут за спеціальністю експлуатація суднових силових установок. З 1991 року механік флоту спілки риболовецьких колгоспів Херсонської області. З 1993 року працював на керівних посадах приватних підприємств. У 2011 році закінчив магістратуру Херсонського національного технічного університету за спеціальністю державне управління. З травня 2006 року заступник голови Дніпровської районної у місті Херсоні ради. З березня 2008 року радник Херсонського міського голови. З жовтня 2008 року по червень 2009 року працював заступником начальника головного управління Пенсійного фонду України у Херсонській області. З червня 2009 року по вересень 2011 року працював начальником Державної житлово-комунальної інспекції у Херсонській області. З лютого 2014 року секретар Херсонської міської ради. 25 травня 2014 року переміг на позачергових виборах Херсонського міського голови. У 2015 році на чергових місцевих виборах повторно обраний міським головою Херсона. Одружений, має доньку. Отже, саме ваш звіт, Володимире Васильовичу, ми будемо сьогодні слухати, але оскільки наша мета – створити майданчик для обговорення важливих питань, то до нашого ефіру ми просимо долучатися і наших глядачів. Ставити свої запитання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх екранах, а також залишайте у коментарях під нашою трансляцією на нашій сторінці у Фейсбук. Також у нашій студії сьогодні присутні і журналісти. Це Тетяна Дергачова, головна редакторка сайту «Херсонщина за день», Ірина Саліхова, керівниця проєктів видавничого дому «Гривна», та Олена Ваніна, кореспондентка каналу «1+1». Колеги також поставлять сьогодні свої запитання. Щодо порядку нашої роботи, Володимире Васильовичу, на початку програми у вас буде 5 хвилин для короткого звіту. І надалі прошу вас використовувати по 2 хвилини на відповідь на кожне запитання. Ваші 5 хвилин розпочинаються вже зараз. Однозначно, це буде дуже важко, але тим не менше я попробую впоратись з цим часом. Що стосується, я розумію, що повинен дати якусь інформацію по року, про що вашу минає. Роботу, що вдалося? Минає. Так. Ви знаєте, я б хотів би все ж таки, можливо, почати не з роботи, а ті втрати, які от я відчуваю на підсумках цього року, можливо, дуже коротко, але я не можу про це не сказати. Ми в цьому році втратили, мені здається, 2 видатних людей. Це Катя Гандзюк, яка 4 листопада пішла з життя після довгої боротьби за це життя. І от жахлива подія, 15 грудня ми отримали звістку, що загинув Денис Лошкарьов, це мої особисті друзі. І я вважаю, що це втрата не тільки от для мене, для його друзів рідних, для Катиних друзів рідних, а для нашого міста. Бо це дійсно, ми розуміємо, були справжні особистості, які намагались змінити життя в нашій країні, в нашому місті на краще. Що стосується роботи в поточному році, ну, можливо, ті сподівання, знов-таки скажу про сумне, ті сподівання, які ми покладали на мостоперехід, вони не виправдались. Ми якраз рік тому, коли приймали бюджет, виділяли 50 мільйонів гривень, і нам підрядники при виконанні цих робіт обіцяли, що в грудні буде відбуватись перша черга, перші автівки підуть через мостоперехід Ставрівського на Залегерсех. На жаль, ми бачимо, що ці роботи не виконані, і тепер вони відкладаються десь на орієнтовно на березень, квітень місяць. Проведення, завершення, верніше, першої черги будування цього мостопереходу. Що стосується
того от гарного, мені здається, що треба казати абсолютно конкретні речі щодо підтримки нашої медичної галузі. Сьогодні був прийнятий міський бюджет на наступний рік, і депутати ставили пріоритети. Це медична галузь, це освітня галузь, це соціальний захист. І мені здається, що оця от реформа, яка започаткована сьогодні урядом і підтримана депутатським корпусом міської ради, що вона, сподіваюся, дасть свої плоди. Бо плоди по збільшенню заробітної платні медиків, вони є, але хотілося б, щоб вони ще були ці плоди по якості послуг, які отримує наше населення. Ми, свого боку, на 24 мільйони придбали тільки медичне обладнання. Це абсолютно таке нове, сучасне. От, якщо казати про центр серця, за більше ніж за 11,5 мільйонів тільки наші частки, така ж сама частка держави, ми придбали обладнання центру серця, такого обладнання практично немає, окрім там 5 обласних центрів. То я думаю, що ці послуги будуть надаватися більш якісно. І саме головне, що стабільно. От, ми придбали новий сучасний рентген апарат в лікарню Лучанського. От буквально сьогодні, вчора його приймали там. Взагалі, мені здається, що це гарний приклад того, що ми відійшли від позиції роздачі грошей, матеріальної допомоги, хоча і це присутнє у нас, до конкретного придбання обладнання для того, щоб наші люди мали можливість отримати якісні медичні послуги. Але ми не відмовляємося від соціального захисту, і от якщо брати рік, що минає, більше 87 мільйонів з міського бюджету було виділено на соціальний захист. Ну, левова частка, зрозуміло, це пільгове перевезення, яке ми забезпечуємо сьогодні як електротранспортом, так і катерами. Ви знаєте, навігація у нас починається з перших днів квітня до практично перших днів листопада. Це дачне перевезення автобусами за межами нашого міста. Ну і взагалі підтримка цих от людей, незаможніх, то у нас десь близько 18 мільйонів надано матеріальної допомоги. Хочу одразу зупинитись на тому бюджеті, який сьогодні прийнят, збільшено на 20 мільйонів саме питання по соціальному захисту. Ну, із приємного можна казати також те, що у нас визначені пріоритети – це робота в напрямку збільшення груп в дитячих садочках. І от в цьому році, можливо, не так багато, але 8 груп нових відкрито. Але це не зупинило черги в дитячі садочки, вони тільки збільшуються. Також, якщо зупинятись на таких, моєму розумінні, речах позитивних і показових, дуже приємно казати, що наш шлях по створенню муніципального футбольного клубу, він реалізувався, гарні результати. І ми на сьогоднішній день маємо команду, яка зайшла в другу лігу, і сьогодні займає лідіруючі позиції на другому місці. І є всі шанси, що і мріємо ми про це, що футбольний клуб «Кристал» Херсонський зайде в першу лігу. Але для цього треба дуже багато працювати не тільки футболістам на футбольному полі, а нам спільно, тому що є конкретні вимоги до футбольного поля. І якщо казати от про відновлення, вирішення, ремонт стадіону, то 3,7, якщо не помиляюсь, мільйона гривень виділено саме на реконструкцію футбольного поля і на близько 5 мільйонів на підтримку футбольного клубу. Я сподіваюся, що ця робота депутатським корпусом буде подовжена, і обласний центр Херсон повинен, в моєму розумінні, мати команду першої ліги. Я розумію, що це буде ще додаткове фінансове навантаження, можливо, мільйонів 5, можливо, більше, але мені здається, це саме того, що саме те, що потребують сьогодні від нас наші люди. Що стосується галузі освіти, мені здається, що це також той пріоритет, який ми з вами сьогодні повинні тримати десь на перших рядках потреб нашого суспільства. Якщо брати взагалі от міський бюджет і той ресурс, який витрачається на освіту, це величезна частка із теперішнього бюджету 3 мільярди 160 мільйонів, то десь 1 200 000 000 мільйонів – це саме галузь освіти. Сьогодні держава передала нас дуже величезне фінансове навантаження. Ми фінансуємо нашу місцеву бюджету енергоносії, заробітну платню непедагогічних працівників. Але, тим не менш, ми не плачемось, ми розуміємо, що саме з освіти формується майбутнє кожної дитинки.
саме особистість у нас формується, на жаль, не завжди в родині, а іноді саме в дитячому садочку і в школі. Тому... Володимир Васильович, ваші 5 хвилин закінчилися, ми ще будемо повертатися до цих запитань. Ви зараз у ці 5 хвилин розповіли про те позитивне, що було зроблено. А скажіть, будь ласка, що особисто ви, як міський голова, виділяєте як основні проблеми міста 2018 року? Ви знаєте, не для кого не є секретом, що на сьогодні саме головний виклик і головна проблема сьогоднішнього дня – це питання транспорту в нашому місті. Транспорт і дороги. Якщо всі попередні роки у нас, ну, аналізуючи ті от скарги, заяви, це були мережі там, теплопостачання, водопостачання, ремонт покрівель, десь неосвітлена якась територія, то дуже приємно казати про те, що от сьогодні це кількість прохань або скарг на ці от проблеми, вона зменшилась в рази. Проблема транспорту існує, ми побачили от буквально місяць тому з вами, які у нас виклики є, тому що свого часу був напрямок передати транспорт в приватні руки. По великому рахунку, на нашому комунальному підприємстві, на автобусному парку не залишилось комунальних автобусів. Ми ледь-ледь змогли зберегти і відновити тролейбусне управління, бо коли я прийшов в 2014 році, у нас управління комунального підприємства «Херсонелектранс» знаходилось практично в стадії банкрутства і майбутньої ліквідації, бо було все під арештом, і ну, податкова інспекція планувала взагалі продати всі рухомий і нерухомий склад для того, щоб погасити борги. І не тільки борги перед іншими підприємствами, а в тому числі борги перед працівниками цього підприємства. І, значить, реалізувавши це обладнання, всі цю техніку, розрахувати з людьми. Ми не тільки зберегли сьогодні це підприємство, ми його підсилюємо. В минулому році ми придбали 4 нових тролейбуси, і от до кінця поточного року ми також чекаємо 4 нові тролейбуси «Богдан». Десь більше 21 мільйона гривень ми витратили на це придбання. Ну, я думаю, що от той гарний приклад сьогодні розвитку цього підприємства, він дає нам певну надію, що це питання транспортне буде вирішено. Приємно казати, що десь також 2-3 тижні тому підприємство отримало ліцензію на проведення навчання водіїв тролейбусів. І вони сьогодні готові і готують уже самі для себе кадри. Ну, я розумію, що вони поїдуть в інші міста працювати, але я сподіваюся, хоча б там четверта частина чи п'ята потрібно частина... Потрібно створити умови, аби вони залишилися тут. Ну, це вже повірте, питання... Так. Ну, мені здається, що не тільки матеріальні умови, а в тому числі і побутові умови створені. От я достатньо часто буваю на цьому підприємстві, я дивлюсь, як змінюється просто в тому числі питання побуту і питання праці, наскільки вже там більш комфортні ці майстерні, більш комфортні ці приміщення для ремонту транспорту, побутові роздягальні, туалети, душові. Володимир Васильович, ми вийшли на вулиці міста Херсона, і сьогодні ви почуєте кілька таких, буде в нас кілька блоків, де люди будуть говорити про ті проблеми, які вони бачать, перш за все. І от, до речі, ті, кого ми почуємо зараз, говорять саме про транспорт. Давайте послухаємо. Для мене, звісно, головна проблема – це транспортний колапс, який відбувся знедавно. Ну, також у нас багато ще інших проблем. Теплопостачання не вовремя далі. Вбивство активістки Катерини Гандзюк. Нерозслідувана справа. Нормально. Щоб чітко заявили, хто вбивця, хто замовник. Щоб не притягли, кого попало там. Як кажуть, цапла відбувайла. Нам важливо істина в цій справі. По-перше, проїзд. Маршрутки – це кошмар. Ходять жахливо, в стані нестерпному. Ціни підвищили. Чекаєш дуже довго на зупинці маршрутку. І дороги. Це теж жах. Тому що біля нас, біля будинку, нічого не ремонтується. Навіть ямковий ремонт ніякий не робиться. Оце кошмар. Ямочний не робиться. Оце кошмар. Я б виділив перше – це дороги. І транспорт. У нас транспорт дуже погано ходить. 7 годин вже ви не піймаєте нічого, крім тролейбуса.
все замирає. Нельзя нікуди не добратися, не уїхати нельзя. Оце саме страшне. Ось це була думка херсонця, будь ласка. Ну, я абсолютно правильно, мабуть, підкреслив, і люди погодили, що питання номер питання транспорту і питання доріг – це питання номер один, навіть не поділяючи. Доріг – саме центральних магістралей, я б хотів би все ж таки зупинитись. Що стосується транспорту, ну, ми дійсно побачили такий величезний виклик з боку приватних перевізників, коли, ну, так сталося, суддя прийняв рішення, зупинив рішення виконкому, і… Володимир Васильович, а давайте зараз нагадаємо хронологію подій, як це було, і потім прокоментуєте. Будь ласка. Підвищити вартість проїзду у Херсоні намагалися в 2017 році, але тоді зробити це не вдалося. До питання про підвищення вартості проїзду до 6 гривень перевізники повернулися восени цього року. Херсонці почали відчувати чергові перебої у роботі громадського транспорту. У вересні на зупинках почали виникати черги. Люди скаржилися на недостатню кількість автобусів на маршрутах та порушення графіку руху. Автобусів на маршрутах дійсно стало менше, каже заступник начальника управління доріг, транспорту та зв'язку В'ячеслав Нікітєнков. Бо на 27 маршрутів замість необхідних 496 автобусів виходить до 330. Не вистачає не лише транспорту, а й водіїв. Тому на громадських слуханнях 2 жовтня приймають рішення питання про підвищення ціни на проїзд винести на засідання виконкому. Але громадськість вимагає посилити контроль над перевізниками, закупити нові автобуси та розвивати комунальний транспорт. Засідання виконкому переноситься кілька разів. Відбулося воно 6 листопада, і члени виконкому проголосували за підвищення вартості проїзду у маршрутках до 6 гривень. Але депутат міської ради Дмитро Ільченко подає позов до суду на рішення виконкому, і суд його призупиняє. У відповідь на це водії відмовляються возити херсонців по 4 гривні, не виходять на маршрути взагалі, а ті, хто вийшов, за проїзд беруть по 8 гривень. Таке відчуття, що у нас нема в місті керівників. Кожен на своєму місці думає тільки про себе. Ви подивіться, що з транспортом відбувається. Зовсім неможливо поїхати. Мені аж центр потрібно. Я перенавчаюсь. Це мені аж до Красеня. Зараз до Салюта, а потім спробую сісти на тролейбус. Так, зараз на Салюта, там від Салюта вже там і тролейбус ж іде. Транспорт не ходить. Ні. Транспорт не ходить. Позавчора намагався поїхати з Салюту до центру з 8 години, добирався 2 години. Врешті поїхав на тролейбусі за 2,50. Тисячі народу. 21 листопада міський голова Херсона Володимир Миколаєнко терміново скликає засідання виконкому. Першим питанням було встановлення тарифу на пасажирські перевезення, в якому передбачено встановити вартість проїзду в маршрутках на рівні 6 гривень. Це рішення підтримали 14 членів виконкому. Від перевізників при цьому вимагають чіткого графіку і встановлення GPS-трекерів. Громадськість приходить до міськвиконкому, вимагає скасувати рішення про підвищення тарифів, розірвати угоди з перевізниками, які не виконують вимог цих угод, звільнити керівників міського управління транспортної дорожньої інфраструктури та комунального підприємства «Херсонський комунальний транспортний сервіс» та провести нові конкурси з пасажирських перевезень з урахуванням рекомендацій громадської ради та громадських слухань. На сьогодні херсонці можуть відстежувати рух автобусів через трекери. У місті ними обладнані 270 маршруток. Щодо кадрових змін, то на сайті Херсонської міської ради оприлюднено розпорядження міського голови від 5 грудня 2018 року про звільнення Марини Віркун з посади начальника управління транспортної дорожньої інфраструктури і зв'язку Херсонської міської ради. Отже, Володимире Васильовичу, на сьогоднішній день яке рішення прийнято, як буде вирішуватися проблема транспорту? Тому що і минулого року під час вашого звіту тут ми говорили про те, що транспортне питання було актуальним 2017 року. Ви бачите, у нас така сама історія відбувалася в 2017 році, коли виконком приймає рішення по підвищенню тарифів, а депутати граються, вибачте, в політику і кажуть, та ні, яка економіка, поїздять і по таких цінах. Ну, перевізники тоді десь виконали рішення як виконкому і була знижена ціна на проїзд, але люди не сприйняли це, водії в першу чергу. І ті люди, які там більш такого середнього віку або молодшого, вони просто поїхали працювати або за кордон, або в інші міста. Ну, це економіка.
От я ніколи не захищав і не буду захищати перевізників. Я абсолютно щиро от під камеру кажу і казав їм особисто в очі, коли збирав, що ви для мене негідники, шановні перевізники. Ви приймаєте перед підняттям тарифу, приймаєте напевні на себе зобов'язання, оновлення рухомого складу, прибрати транспорт малої місткості з центральних вулиць нашого міста, працювати до ночі. Як тільки приймається тариф, ви десь щось забуваєте. Тому я б, знаєте, ну але тут приходять абсолютно, приводять вони абсолютно конкретні аргументи. Ви нам обіцяли тариф, який дасть нам можливість хоч бачити якусь перспективу. Змінити гуму, вибачте, придбати акумуляторні батареї, підготуватись до якогось там, в тому числі, зимового періоду і заплатити достойну заробітну платню людям, щоб вони не їхали. Бо справа навіть, ви бачите, як змінилась кількість транспорту, який виходить на наші вулиці. Вона змінилась не тому, що там, допустимо, що нам це влаштовує, хоча по великому рахунку ми дивилися, це можливо, якщо вистачить часу, на сьогоднішній день потрібно 160 автобусів взагалі на наших вулицях, але пріоритет повинен бути наданий великому транспорту. Це наукова розробка. Можна закінчу. Мене в цьому випадку більше непокоїть то, що коли транспорт комунального підприємства вийшов на наші вулиці на виконання рішення суду по 4 гривні, то на їхню адресу були погрози. Обіцяли побити ці автівки, порізати їм гуму, побити скло. І залякували просто водіїв, викидували їх, вибачте, з цих з маршрутів, щоб вони їхали в парк і не виходили. Ми знаємо, хто це робив. Написали заяву до правоохоронних органів. Але, вибачте, результату нуль. Зараз херсонці їздять по 6 гривень, але перевізники мають виконувати певні вимоги. Херсонці їздять по 6 гривень, але ми вже чітко розуміємо, що з перевізниками треба розмовляти, не вмовляючи їх, а з позиції сили. Саме для того ми узгодили, дали добро депутатський корпус на закупівлю 40 автобусів і передбачили гроші в сьогоднішньому бюджеті. Саме для того у нас рішення є сесії на отримання кредиту ЄБРР на закупівлю 50 нових тролейбусів. Вибачте, тоді нам ці приватні перевізники не так буде потрібні. Давайте надамо можливість колегам поставити запитання теж але щодо транспорту. Але ми на всі питання відповіли ще по теплу і ми по Каті. Ми обов'язково повернемося, давайте добре, завершимо добре з транспортом. Будь ласка, Олена. Ми теж були свідками цих всіх подій, цих всіх заворушень, мітингів, і теж ходили пішки, коли не ходили маршрутки. Скажіть, будь ласка, чим це все закінчилося? Люди вимагали відсторонити і відсторонювали керівницю управління транспорту. І чи наказали у тих всіх перевізників, які підвищували самовільно ціни? Розкажіть, що далі, що зараз? Що стосується керівника управління транспорту, так, я підписав розпорядження, ви про це чули, про звільнення Маріни Анатоліївни з посади. В моєму розумінні, вона не впоралася, вона рік попрацювала, вона дійсно намагалась, у неї були амбітні абсолютно плани, але теорія і практика – це абсолютно різні речі. І достатньо часто ввечері, там я телефонував їй, задавав питання, чого я не бачу на тому чи іншому маршруті автобусів. І, знаєте, такий достатньо поганий досвід, коли її просто примусив розірвати договір з одним із перевізників, який здійснював транспортне перевезення, будь помилитись, по 34-му маршруту. Тому що там замість 11 або 12 виходило чи 5, чи 6 автобусів, то після цього 3 або 4 рази оголошили конкурс, ніхто не заявився на цей маршрут. У нас десь близько десятка маршрутів, на які ми системно оголошуємо конкурс, під такий тариф, просто перевізники не йдуть, вони не зацікавлені надавати послуги. Оце проблема. Ми більш того вже чуємо, що нам не цікаво їздити там на Дніпрянське, нам не цікаво їздити на цвинтар геологів, тому що там не фінансово не забезпечений цей маршрут. Саме для того нам потрібен транспорт в комунальному підприємстві, щоб ми підтримали в тому числі дотуванням ці автобуси, щоб вони здійснювали це перевезення, можливо, не дуже привабливо-економічних маршрутах. Або зробити певний конкурс по об'єднувати маршрути, як вони кажуть, привабливі, цікаві, нецікавими.
Володимире Васильовичу, стосовно транспорту є багато запитань і від глядачів. Я не всі їх зачитую, тому що вони перегукуються з тими запитаннями, які лунають сьогодні в студії. І якщо ми не встигнемо сьогодні прочитати чиїсь запитання, то обов'язково усі їх передамо вашим помічникам. І так чи інакше ви отримаєте на них відповіді. Тетяна, будь ласка. Пане мер, скажіть, будь ласка, от ви сказали, що на соціальну сферу, на пільги для перевезення використовується левова частка бюджету. То чи надійдуть ці кошти до перевізників саме маршруток? Бо це є проблемним питанням. Дуже часто городяни страждають від того, що не можуть використати свої пільги. І що стосується транспорту і зупинок. Наприклад, кому віддаєте місця для побудови зупиночних комплексів? І чи хтось наглядає за цим питанням? Наприклад, на текстильників розпочали побудову такого комплексу, все розворушили, єдину нормальну площу в тому районі перетворили в хаос. Хто за цим спостерігає, хто покараний, хто несе відповідальність? Я хочу сказати, що стосовно конкретного прикладу, то дійсно було надано, як називають паспорт прив'язки, боюсь помилитись, або попередній дозвіл на будівництво цього об'єкту, але наша місцева архітектурно-будівельна інспекція з'ясувала там порушення і зупинила будівництво цього об'єкту по великому рахунку, що там не тимчасова була споруда, там заливалися якісь фундаменти. Ця справа перейшла в судовий процес і дозвіла усіх людей закінчились. Не так давно, буквально, можливо, там тиждень тому я отримав від них заявку стосовно подовження дозволу на встановлення цієї споруди, я відмовив в будівництві цього об'єкту. Я сподіваюся, що його демонтують. Але що стосується оцих дозвілів на будівництво зупиночних комплексів, це у нас відбувається по рекомендації депутатської комісії. Вони саме розглядають, дають рекомендації. Якщо воно відповідає законодавству, то дають такі дозвіла. Єдине, у мене було прохання, я якось ще до початку цієї каденції збирав цих депутатів, просив, що, друзі, треба, якщо ви даєте такі дозволи, треба певні вимоги виставляти до цих забудовників, щоб як мінімум соціально навантажити їх, встановити в це електронне табло, щоб, якщо сьогодні ми маємо інформацію в інтернеті по руху цих автобусів і тролейбусів, щоб воно, як в інших містах там європейських, сучасних, було також на табло, щоб люди знали, скільки чекати тролейбуса або скільки чекати такого чи іншого автобусу. Що стосується, як ви сказали, по соціальному захисту, я сказав, що із тих 87 мільйонів, яких у нас передбачені в міському бюджеті, а взагалі сума на соціальний захист в міському бюджеті близько 1 150 000 000, наша частка 87 мільйонів, то 53,5 мільйони, 53,7, якщо не помиляюсь, також це саме на пільгове перевезення. Зрозуміло, що основний тягар – це робота «Херсонтрансу». Кожного місяця ми витрачаємо на роботу цього комунального підприємства 4 мільйони гривень. Це заробітня платня працівників і це витрати на спожиту електричну енергію. І також дачне перевезення. Тут, мені здається, що Херсон настільки унікальне місто, що десь близько 30 тисяч родин мають дачні ділянки на островах. Тому ми взяли 5 катерів в оренду, утримуємо їх, і кожного року з квітня по листопад місяць здійснюється навігація. Останні два роки ми здійснюємо також перевезення за межі нашого міста автобусами дачної ділянки в напрямку Цирюпинська, Голої пристані, Білозерки. І так ми витрачаємо більше 1 000 000 гривень на ці перевезення, тому що розуміємо, наскільки важливо нашим ветеранам поїхати на дачні ділянки та посадити щось, зібрати врожай. Володимир Васильович, я нагадую вам знову ж таки про регламент. Дуже багато запитань, просто хочеться, аби якомога більше людей отримали відповіді. Андрій запитує телефоном, як розраховували вартість проїзду. Давайте вже з транспортним запитанням. Тоді ще ви знаєте, я хочу сказати, що буквально декілька днів назад у мене були науковці, молоді науковці, які порахували повністю транспортну схему і перспективу розвитку транспортної схеми, то ще казав, що достатньо 160 автобусів великої міськості, так розрахунковий тариф 8 гривень. Тому я б хотів би, якщо у людини є питання, а не просто питання бажання, в управлінні транспорту розкажуть.
Ну, я ж, мені здається, що тобто мені абсолютно некоректно у цій студії розповідати, Ірино, будь ласка, рахували. Ваше запитання. Ну, по-перше, вибачте, але управління транспорту не дає відповіді на такі запитання, тому що у нас був приклад, коли 14 листопада я подала інформаційний запит з приводу того, чому перевізники беруть на той момент по 8 гривень за проїзд. Мені відповідь надійшла буквально тиждень тому, до речі, за підписом Марини Віркун, яку, як ви кажете, видали розпорядження 5 грудня про звільнення. Про те, що а все нормально, 21 листопада було прийнято рішення про підвищення тарифу. Ну, тобто за тиждень до того, як я подала інформаційний запит. Це перше. Друге, ви, коли приймали новий тариф, ви особисто сказали про те, що буде розірвано договори з перевізниками, які самовільно підняли проїзд на тариф. От скажіть, будь ласка, з ким було розірвано договори? Це, ну, перша частина питання така. І друга частина питання стосується того, що давалося 2 тижні на встановлення GPS-трекерів. Трекери на сьогоднішній день встановлені не на всіх машинах. І навіть на машинах комунального транспорту, я зараз говорю про 17-й, про 5-й маршрути, може, і ще інші є, це ті маршрути, якими користуюся я. Там не на всіх автобусах встановлені трекери. Чи були, знову ж таки, тут покарані порушники і яким чином? Значить, що стосується другої частини вашого питання по трекерах. В управлінні транспорту було 111 трекерів, вони передані в комунальне підприємство «Херсонкомунтрансервіс» і всі встановлені на автобусах. Але залучених автобусів з працевлаштованими працівниками у них десь до близько 130. Тому вони подали бюджетний запит на закупівлю трекерів. Мені здається, що тут теж дуже таке складне питання, чи приватні перевізники за власний кошт, а ті, які у нас працюють, хоча приватники, але працевлаштовані комунальні підприємства, автобуси не приватні, розраховують на нашу фінансову підтримку. Тут я з вами погоджуюсь, що десь 20 не облаштовані. Перше питання стосовно покарання тих, хто підняв тариф. У мене було перше питання до керівника, в тому числі управління транспорту, і тих перевізників, на підставі чого такі дії зроблені. Був аргумент, що є вимога, не вимога, а є наше українське законодавство, постанова Кабінету міністрів, що вони в випадку оплати податку на додану вартість можуть самостійно встановлювати такий тариф. Тому було направлено листа до правоохоронних органів стосовно того розібратися і до ДФС, чи сплатили податок на додану вартість ті перевізники, які встановили самовільно тариф до 8 гривень. Володимир Васильович, давайте зараз ще питання по ремонту доріг, аби ми завершили транспортно-дорожню питання. А тепло питання. Ми не будемо відповідати? Ми чоловіком? Будемо відповідати, тому що в нас є питання добре, по теплу і від глядачів. Давайте логіку зберігати, добре? Отже, ямковий ремонт доріг – це херсонське ноу-хау, якого не розуміють в жодному цивілізованому місті. Скільки буде тривати таке знущання, як ямковий ремонт доріг? Найдорожчий і найгірший за якістю в Україні. І одразу ще одне питання від Євгена Рубана. Провулок проточний побудували заради дороги, а її так і немає. Дайте відповідь. Значить, що стосується провулку проточного? Я не розумію, що значить побудували заради дороги. Провулок проточний – це також був, знаєте, такий крик душі. Я не знаю, скільки там, 20 дворів мешкають там люди. Мене якось запросили туди просто приїхати, як кажуть, в гості. Я пройшовся по цьому проточному, ну і зазиміло ями по коліна. Ну і в кінці ми мали оцю от, я не знаю, як назвати це, таку переправу, ладно, називаємо це переправа, яка просто зруйнувала життя всім мешканцям провулка Проточного. Мало того, що там просто постійно ці баркаси їздили туди-сюди, тут стояла парковка машин, тут хтось торгував газовими балонами. Ну і зрозуміло, що люди, які рухались з ранку до вечора в напрямку цієї переправи, то люди криком кричали, або ми перекриваємо тут залізобетонними блоками і не пускаємо нікого, або будуйте переправу. Була побудована переправа поруч, яка є всі наявні сертифікати, дозвілів, там, регістра, інспекцій різних. Тому зараз просто питання, як забезпечити нормальне життя мешканцям цього провулка Проточного, дійсно приводити цю дорогу в надлежащий вигляд. Бо вони сказали, що ми там поставимо шлагбауми і будемо, ну, не дамо використовувати для переправи цей провулок. Вибачте. Щодо ямкового ремонту. А ямковий ремонт.
я з вами погоджуюсь, але з наступного року, по великому рахунку, як кого ремонту, як такового, взагалі немає, не існує. Але я скажу про інші. От у нас достатньо непогано себе зарекомендувало це обладнання дорожнього господарства, от так автомобіль УЯР, який під тиском закриває ці щілі, невеличкі ямки, то я вважаю, що це гарна така допомога в підтриманні нормальному стані, більш-менш нормальному стані, казати нормальному, бо це буде неправильно, наші дороги, тому в бюджеті наступного року передбачено закупівля ще одного того транспортного засобу для того, щоб ми могли оперативно реагувати на виклики. Ну, ми розуміємо, що яка у нас складна зима, то мороз, то опади при плюсовій температурі, воно постійно рве, і для того, щоб підтримувати, треба обробляти наші дороги, в тому числі оцим от механізмом УЯР. А ямковий ремонт з наступного року взагалі не передбачений як технологічний процес. Тетяна, будь ласка, запитання. Коротко, будь ласка, колеги. Про крик душі благоустрій міста. Скільки виділяється зараз коштів для прибирання вулиць Херсона? І скільки потрібно коштів, на вашу думку, щоб місто було схожим на чисте місто? Ну, мені приємно казати, що десь на 2 чи на 3 мільйони на благоустрій в 2019 році передбачено більше, бо деякі вулиці у нас, знаєте, таким от прибираються там два рази на місяць, просто випадкове сміття. Зрозуміло, що пріоритет – це центральний на магістралі, але всі вулиці у нас не охоплені благоустрієм, відверто кажу, і завжди благоустрій у нас фінансувався по залишковому принципу. Більш того, знаєте, я досі не можу забути, коли у нас при прийнятті бюджету минулого року один із наших, так сказати, активістів вийшов на трибуну міської ради, представник громадської ради, каже, я от представляю громадську раду, каже, на благоустрій давайте взагалі грошей не давати. А це ж не тільки прибирання вулиць, це і освітлення, і фонтани, і в тому числі заходи по енергозбереженню. Тому в бюджеті наступного року збільшується фінансування. Це кошти на прибирання. Приклад наводжу, не знаю, наскільки його коректно видавати в ефір, але тим не менш. Є питання, треба надавати відповідь. Ви знаєте, що у нас відбувається механізована уборка наших вулиць. І ми стикнулися з величезною проблемою, що контроль був такий в ручному режимі за роботою цих транспортних засобів. І коли десь рік тому я задавав питання, чого щось там не прибрано, сказали, що гроші закінчились. Як контролюється? Ну, виходить працівник якийсь там чи ввечері якось контролюється. Тому моя була вимога, що оголосити тендер з обов'язковим встановленням GPS тих навігаторів, щоб можна було контролювати в інтернеті, щоб можна було зчитувати, як, скільки рухались по цих вулицях. Оголошуємо тендер, один не відбувається. Через там місяць-півтора інше не відбувається. Ефективно, неефективно. Ми почали прибирати в ручному режимі ці вулиці. І тільки через півроку ці підприємці все ж таки встановили оці GPS-навігатори. І все ж таки зрозуміли, що без контролю фінансування не буде. Ну, на цьому ми зекономились близько 2 мільйонів гривень. Я хочу нагадати нашим глядачам, що в ефірі програма «Звіти наживо». І сьогодні у нашій студії звітує Херсонський міський голова Володимир Миколаєнко. Ви нас можете дивитися на телеканалі «Скіфі», а також на нашій сторінці у Фейсбуці, слухати нас на хвилях українського радіо «Радіо Херсон». Свої запитання також можете залишати за номерами телефонів, які бачите на екранах, а також у коментарях на Фейсбук. Володимире Васильовичу, є група запитань у нас тут. Те, що стосується саме опалення, це ще одна проблема, це ще один тест, який щороку на початку опалювального сезону складає міська влада. Цього року початок сезону затримався у абонентів Херсонської ТЕЦ. Скажіть, будь ласка, що сьогодні міська влада може зробити для того, аби з року в рік ця ситуація не повторювалася? Я хочу, можливо, черговий раз, але тим не менше, я вважаю, що це необхідно, пояснити, що у нас є два підприємства, які здійснюють послуги по централізованому опаленню нашого міста. Це комунальне підприємство «Херсонтеплоенерго» і державне підприємство «Херсонська ТЕС». Приблизно навпіл абоненти у них розподілені. Згідно розпорядження міського голови, з 2 числа у нас листопада почався опалювальний сезон. Ну, це більше для бюджетної сфери, а для житла – з 5-го. Практично з 5-го числа у нас наше комунальне підприємство почали опалювати місто і десь за 2-3 дні почали подавати тепло. І максимум тиждень було на те, щоб надати тепло
в будинки мешканців міста Херсона. До речі, тут запитують глядачі, коли відмовляться від ТЕЦ. І інша ситуація. Херсонська ТЕЦ, я пов'язую це не тільки з боргами, а на сьогоднішній день, верніше, на початок опалювального сезону, борги Херсонської ТЕЦ були 355 мільйонів тільки за газ. Із них поточних десь 140 мільйонів. Я не з цим пов'язую. Я пов'язую з тої ситуації, яка виникла напередодні опалювального сезону, десь в вересні місяці, коли почали міняти керівника. І от приїздить в НАК «Нафтогаз» за лімітами, за ціною номінації на газ один керівник, а потім приходить інший, каже, я керівник. Можливо, це спровокувало те, що вони своєчасно не отримали. Але до чого це призвело? Що 12 числа, 12 листопада, я особисто звертався до президента України, що не може так бути, що державне підприємство, яке сьогодні має борги, зрозуміло, перед державою «Нафтогазом», але перед яким мають борги державне підприємство «Енергоринок», держава має борги в якості різниці в тарифах. І сьогодні заручниками всіх з'ясування відносин державних підприємств виступає півміста Херсона. Така ж сама була ситуація в Кривому Розі. Ви бачили, що робили в Кривому Розі. Тому депутатський корпус підтримав сьогодні звернення, що ми готові прийняти до комунальної власності цілісний майновий комплекс Херсонська ТЕЦ, але за умови, ну, без боргів, нульового балансу. Тому що те, що, вибачте, накопичилось борги там у державного підприємства, мені здається... На вашу думку, це вирішить проблему, якщо буде передати? Ви знаєте, відверто кажучи, я вважаю, якщо казати відверто... Відверто, будь ласка. Кажу відверто. Ми останні більше двох років підтримуємо наше комунальне підприємство «Херсонтеплоенерго» за рахунок міського бюджету. І сьогодні було також виділено ще 5 мільйонів гривень на те, щоб виплатити людям заробітну платню. І всього, що в цьому році перед цим було більше 13 мільйонів. Ми на підтримку саме трудового колективу. З чим це пов'язано? Що є постанова уряду під номером 217, яка передбачає розщеплення грошей, які потрапляють на рахунки цих підприємств, як ТЕЦ, так і «Теплоенерго». І на нашому комунальному підприємстві залишається від оплати послуг населенням 11%, а від бюджетних послуг 7%. Цих грошей не вистачає не то, що на заробітну платню, на оплату електричної енергії не вистачає. Тому ми свідомо вкладаємо гроші і підтримуємо наше комунальне підприємство, щоб не було ризиків, ну, провалу опалювального сезону. Тому я просто сьогодні закликаю людей, ми бачили у той шантаж з боку НАК «Нафтогазу України», як вони просто, вибачте, оці золоті мальчики, які мільйони премії отримують, сиділи і казали, куди ви дінетесь, припозите перед нами на пузі, будете плясати, і ми вам тільки тоді будемо давати газ. Виключно втручання особисто Петра Олексійовича вирішило цю проблему. Тому ми готові прийняти ТЕЦ до комунальної власності, ми готові вкладати туди гроші, але без боргів, накопичених державним підприємством. Ірина, будь ласка. Да, у мене трошечки про бюджет. Я так розумію, ми до доріг вже не повернемося. Да? Щодо бюджету. Є незадоволення серед громадської ради при міському голові, яке стосується того, що цього року не було громадських обговорень щодо бюджету. Тобто громадськість не змогла внести жодних пропозицій або оскаржити якісь рішення. Це перше. Друге, ви на початку своєї промови сказали, що у вас соціальний захист у пріоритеті. Але кажуть, що вчора на робочій групі, коли йшло обговорення проєкту рішення бюджету, знімали частину коштів з програми «Соціальний захист», там, де людям надають матеріальну допомогу, в тому числі на термінові операції та для онкохворих людей. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію? Я можу прокоментувати, що вчора не було ніякої робочої групи, по-перше. Можливо, це відбувалось на засіданні бюджетної комісії. Можливо, якісь виступали там люди з ініціативами такими, але на сьогоднішній день збільшене фінансування саме на підтримку, матеріальну підтримку людей в порівнянні з роком, що минає, на 20 мільйонів гривень. 20 мільйонів гривень. Що стосується, вибачте, Ігор, я... Громадське обговорення. Громадське обговорення. Я хочу сказати, що десь, мабуть, тиждень тому, можливо, чуть більше, у нас відбувалася така конференція ветеранської організації, де була присутня вся от сесійна зала з ветеранами. Тому перед ветеранами, це відбувається кожного року, ми надавали інформацію, я особисто, стосовно того, як ми витрачали гроші бюджету, і керівник фінансового департаменту радився з нашими ветеранами стосовно розподілу
видатків наступного року. Я не знаю, як це... Але ж це не є... Я не можу коментувати. Це ж не громадські слухання. Я не можу коментувати, я просто кажу, що я бачив особисто. Що стосується громадської ради, сьогодні представник громадської ради вийшов на трибуну, я попросив його висловити свою позицію, а позицію громадської ради. Вони сказали, що вони сприймають цей бюджет і пропонують його підтримати. Володимир Васильович, продовження запитання Ірини. Ніна Гриценко запитує, чому Херсон так і не виділив жодної копійки на придбання лінійного прискорювача для онкодиспансеру, незважаючи на те, що 40% пацієнтів – це саме жителі обласного центру. Відверто скажу, давайте повернемось до ту інформації, яку я вам оголошував стосовно придбання медичного обладнання. Так сталося, що цей апарат, який знаходиться в центрі серця, він зламався майже під час операції. І ми були змушені наших хворих людей направляти в інші міста на проведення цих операцій. Тому був величезний виклик, що робити далі. Слава Богу, його поломка була не дуже суттєва, практично за декілька днів його відремонтували. Але там достатньо вузький термін експлуатації – 5 років, а він вже десь 6 відпрацював. Тому було прийнято рішення негайно закупити це обладнання, яке коштувало більше 23 мільйонів за підтримки держави. Навпіл 50/50 було профінансовано. І хоча депутати планували виділити ці гроші саме на боротьбу з онкологією. Тетяна Пікуліна запитує про будинки гнучкої схеми. Як людям це жінка пише про те, що це просто питання зараз життя і смерті для тих людей, які там живуть? В місті є програма, яка по великому рахунку була і підтримана, в тому числі і обласною радою. І ми їздили спільно з першим заступником, захищали цю програму на комітеті з питань будівництва Верховної Ради. Але, на жаль, фінансування і підтримки, фінансової підтримки від держави ми на сьогоднішній день не маємо. Попередні розрахунки вже навіть не мільярд гривень, 1,5 мільярда гривень потреба на відселення цих людей. Буквально, можливо, днів 10 тому ми радились з Андрієм Анатолійовичем Зардієвим саме з цього питання. І я не хочу заявляти це як вирішене питання, але у нас є 2 земельні ділянки, передбачені для відселення цієї категорії людей. Є зроблений за наші кошти проєкт 9-поверхового 5-секціонного будинку на 180 квартир. І ми знаємо, що коли приватні забудовники отримують земельні ділянки, вони готові від 10% житла видавати цим власникам земельних ділянок. То якщо рахувати 180 квартирних будинки, побудувати, якщо там 10-12-15% буде можливість взяти усіх забудовників, то ми можемо починати виселяти хоч один будинок. Це найбільш проблемні будинки, я не хочу називати, щоб нікого ображати, але у нас визначені це Стрітинська 1А і проспект будівельників також 1А, це найбільш проблемне. Хоча зараз завершується експертиза всіх будинків гнучкої схеми, і по деяким будинкам проєктанти кажуть, що є можливість просто знімати аварійність. На ці заходи потрібно від 800 до 1,5 мільйона гривень по кожному будинку. Я думаю, що, можливо, ми підемо цим шляхом. Тому що коли стикнулося з тим, скільки потребує квартир і за якими нормами, це не здатен витримати не один міський бюджет. Володимир Васильович, повертають нас глядачі до мостопереходу, ставлю це запитання, бо їх тут є декілька. Зокрема, чи знаєте ви, що тендер на будівництво мостопереходу отримала фірма «Банкрот»? Чи будете звертатись до Кабміну або президента з цього питання? А також обіцяли людям до кінця року виділяли кошти, а тепер виявляється, що фірма, що виграла тендер, нічого ніколи не збудує. Як ви будете діяти в такому разі? От, будь ласка. Я можу прокоментувати, що ми тільки фінансуємо. В 2014 році 55 мільйонів, в минулому році 12 мільйонів, в цьому році 50 мільйонів. Виконує, замовником цих робіт виступає управління капітального будівництва обласної адміністрації. Вони ж і відбувають, вони проводять технічний нагляд за цими процесами. На жаль,
на останню сесію, передостанню сесію, не прийшли звітувати перед депутатським корпусом представників ОДА, хоча ми їх запрошували. Я сподіваюся, що найближчу сесію ми запросимо, бо без звіту подальшого фінансування депутати ніколи не підтримують. Учасник АТО Ігор Чернявський запитує, на виділених ділянках по вулиці Нестерова коли буде електрифікація? Ну, ми не займаємося електрифікацією, ми займаємося розбудовою мереж по воді, по каналізації. Електрифікація – це займається обленерго. Далі також… Хоча в цьому році ми виділили, я боюсь помилитися, ну, дуже багато також земельних ділянок для учасників АТО. Ми вже торкалися тут бюджетного питання, прийняття бюджету. І знову ж таки є питання, в Херсоні дуже часто стали проводити бюджетні комісії без попередження заздалегідь, спонтанно, о 8 ранку або ввечері. Це суттєве порушення, як міський голова планує цього запобігти? Ну, це робочий процес. Ну, вчора, от пані Ірина казала, я так розумію, що саме бюджетна комісія до вечора сиділа, бо я десь пішов після 8, тому що, ну, знаєте, іноді буває, ну, якось певна і смішна, і образа, коли пріоритети міста іноді бувають на другому плані, ніж пріоритет депутатського округу. Я розумію абсолютно наших депутатів, коли до них звертаються люди, звертаються зі своїми проблемами, там у когось там покрівля тече, у когось там мережі якісь діряві, або дорога погана, або освітлення немає. Але не можна сьогодні ставити пріоритет конкретного округу більше, ніж пріоритет міста. Бо іноді буває так, я кажу, та ми ж тобі там зробили на окрузі і то, і то, і то. Там школу відремонтували або дитячий садочок. Я цього не просив, ти мені покрівлю зроби. Знаєте, от іноді буває такий от певний цинізм. Тому мені здається, що головний пріоритет все ж таки повинен бути загальний, такий загальноміський округ. І мені дуже не подобається, я вже достатньо так от емоційно перед розглядом цього бюджету розмовляв з депутатським корпусом, що я вже втомився йти вам на зустріч по ремонту внутрішньодворових проїздів, коли магістральні, вибачте, десь в ямах по коліна, де тролейбуси, автобуси рухаються. Тому треба визначити пріоритет на слідуючий рік – це вирішення питання транспорту і магістральної дороги. Цікавить також глядачів зарплатня керівного складу комунальних підприємств міста. Ці гроші – це кошти платників податків, і зарплатня вища за адекватно. Бо ж робота комунальних підприємств у Херсоні схожа на європейські дороги в Херсоні в лапках. Багато говорять, але жодної ще не побудували. Я можу сказати, що найбільше підприємства, які у нас є комунальні, це водоканал, теплоенерго, то заробітня платня цих керівників, ну, десь до 30 тисяч гривень. Ну, це більше, ніж у міського голови. Але ми розуміємо, по-перше, відповідальність, і який трудовий колектив, і в яких умовах вони працюють. Тому я вважаю, що, мабуть, це достойна заробітна платня. Всі інші, ну, там, 8, 9, 10, я не знаю, там, точно, я відверто ніколи не приймався, але приблизно рівень цифри я розумію. Світлана Сорокіна запитує, що робиться для зберігання та відновлення історичних будинків і вулиць Херсона? От тут, відверто кажучи, треба працювати і працювати. В першу чергу мене непокоїть ніскільки от наша неспроможність відновити фасади, скільки байдужість тих людей, які живуть в цих будинках. Ну так не може бути, це ваша приватна власність. І сидіти, що робиться? І сидіти чекати. Я тут дякую, в тому числі, секретарю міської ради, вона взяла, така у нас хрупка жіночка, Ліна Урсулінга, взяла на себе таку певну відповідальність, ініціативу зробити таку інвентаризацію і розробити план заходів стосовно відновлення наших от старовинних будівель, але тут не може бути участі, не може не бути участі тих комерційних приватних підприємств, які знаходяться в цих будинках. Тому що іноді дуже дивно, коли зробили чи кафе, чи якийсь там магазин по продажу, там, чи хутро, там, чи якісь там золото, вибачте, брилянти, а там другий поверх зашарпаного вигляді. То тут треба свою соціальну відповідальність мати. Іноді дивишся, ну якесь кафе таке невеличке, але зробили і поруч там. Ну, мені здається, що це абсолютно правильно. Але треба робити системно, а не так, я тут зробив біля себе. Тут положили одну пліточку, інше там кафе чи магазинчик поклав зовсім іншого. Дуже вигляду. Мало часу у нас залишилося. У нас ще є запитання. Знову ж таки нагадую, що усі їх ми вам обов'язково передамо і вашим помічникам. Це стосовно і транспорту на кладовище геологів, і стосовно дорожнього
розмітки на Береславському шосе і стосовно освітлення. Але сьогодні у Херсоні прийняли бюджет на 2019 рік. І відповідно, це своєрідний план дій для вас, для міської влади на 2019 рік. Давайте використаємо ці останні хвилини, які в нас залишилися в ефірі, саме для того, аби сказати, що ж чекає. Ви вже сказали транспорт, так? Що ще? Дуже складний бюджет. Дуже складний бюджет. Відверто скажу, у нас так сталося, що в наступному році потребує ремонту, обстеження і подальшого ремонту 509 ліфтів. Попередні розрахунки, якщо брати от, розрахунки поточного року, скільки ми витрачали на ремонт ліфтів, це десь близько 70 мільйонів гривень. В бюджеті передбачено 23 чи 24. Ну, тому зараз будемо проводити експертизи, будемо розуміти, скільки нам треба додати на цей рік. Наступне. Передбачено 27 чи 28 мільйонів на закупівлю цих 40 автобусів. Це 30% від потреби. Ще близько 12-13 мільйонів нам потрібно за те, щоб платити відсотки після того, як ми їх отримаємо. Мені здається, що це дуже гарна пропозиція. У мене були представники різних підприємств, з якими ми спілкувалися, обговорювали транспортну проблему, але коли ми почули від Чернігівського автомобільного заводу, мені здається, що такий певний подарунок, і депутати просто всі майже наголосно підтримали, і нам потрібно працювати. Сьогодні ми казали про договір з Європейським банком реконструкції розвитку. Ми зараз на експертизу проєкту передбачили практично 1 мільйон гривень, але після того, як будуть отримані ці тролейбуси, 2 роки ми не будемо платити там тіло кредиту, але відсотки потрібно платити. І це також десь 18-20 мільйонів. Їх також треба знайти і передбачити. Мені здається, що нам треба посилити, от відповідаючи на питання по злочину, який здійснено по вбивстві Катерини, нам треба негайно посилити питання постановлення камер відеоспостереження на вулицях нашого міста. До речі, ви в 16-му році про це говорили, і в 17-му. В цьому році 2 мільйона, ну, в наступному році передбачено 2 мільйона. Але це була праця несистемна, і якість камер, вона не задовільняє наші правоохоронні органи. Тут ми не є фахівцями, і треба радитися саме з ними, де, в яких місцях встановлювати, і як відпрацьовувати далі. Бо ми запросили тих фахівців, які цю програму відпрацьовували в Києві, а потім в Одесі. Одеса сьогодні найбільш сучасне місто в плані безпеки. І от вони готові нам допомогти в реалізації цього проєкту. Мене абсолютно не задовільняє ситуація з наявністю дитячих садочків. Бо от, я знаю, що величезна проблема якраз на ХБК. Треба, кожна група нам коштує десь близько 300 тисяч гривень. Мені здається, це такі... плановне відкриття нових груп наступних? Так, це для того, щоб нову групу відкрити, там, ну, ремонтні роботи 300 тисяч гривень. Мені здається, що тут треба суттєво посилити цю роботу. І я тут сподіваюся на підтримку пана Співаковського. Ми домовилися, що він з соцеконома буде виділяти гроші, а ми обов'язково підтримку з нашого місцевого бюджету. Магістральні мережі – це проблема на сьогоднішній день номер один. Тому я депутатам обіцяю, що ми будемо ремонтувати дороги внутрі кварталів, але пріоритет – це саме магістралі. Не можна в такому вигляді, щоб в обласному центрі були дороги. І також сподіваюся на підтримку дорожнього фонду, який розподіляє обласна адміністрація. Бо там передбачено до 20% на міста. В минулому році ми отримали нуль. Ми сподіваємось, поточному, верніше, ми сподіваємось, що на 2019 рік ми отримаємо також підтримку належну для міста Херсона. Володимир Васильович, я дякую вам. На жаль, ми не все ще встигли не все. В цьому ефірі, можна ще, але в нас, можна два в нас завершиться. Ще скажу. Але коротко. Коротко. Ми продовжуємо співпрацю з корпорацією «Невка», і у нас є домовленість стосовно заміни всіх світлоточок в місті Херсоні на ледівські світильники. Я сподіваюся, що це буде реалізовано. І також ми розуміємо, яка величезна проблема з теплосанації будівлі лікарні ХБК. Також намагаємось зробити це з корпорацією «Невка», бо якщо б ми зробили лікарню Тропіних, то вони не поспішали включати опалення. Вони казали, що у нас тепло.
А лікарня Тропіних, лікарня ХБК, на жаль, їй майже 50 років ці будівлі треба, не тільки вона, а всі приміщення, які є, всі будівлі, які є на території цієї лікарні. Володимир Васильович, я дякую вам. Я думаю, що про цю роботу і ваші заступники, і начальники відповідних управлінь зможуть обов'язково розповісти у програмах «Звіти наживо» вже протягом наступного року. Попри те, що ви сказали, що бюджет нелегкий для Херсона був і складний. Побажаємо, аби для усіх херсонців рік, який ми готуємося зустрічати, все ж таки був легким. Головне, мирним. Я хочу подякувати нашим глядачам, хочу подякувати колегам за роботу і хочу подякувати нашому гостеві за сьогоднішній звіт. Володимир Миколаєнко, херсонський міський голова, звітував сьогодні у програмі «Звіти наживо». Дякую, що були з нами і побачимось.